Китай представив перлину власного авіапрому на шоу в Чухаї. Великий пасажирський літак С 919 лайнер зможе перевозити до 168 пасажирів і складе конкуренцію Боїнгу та Аеробусу. Його проект коштує півтора мільярда доларів. Перший політ заплановано на 2014-й. Світові постійно потрібні нові літаки. За нашим прогнозом лише у Китаї найближчими роками будуть затребувані три тисячі лайнерів у десять разів більше на глобальному ринку. Чимало авіакомпаній вже зробило замовлення на С-919. Він дешевший ніж європейські та американські аналоги. Проте поки що точну ціну тримають у секреті. Представники підприємств, що збирають аналогічні машини, кажуть, конкуренції з боку Китаю не бояться. Це ринок і виграє на ньому найсильніший. Якщо літак відповідатиме критеріям якості та ціни, його купуватимуть. І ми з цим нічого не зможемо вдіяти. Тому працюємо над удосконаленням своїх продуктів. Автосалон триватиме ще тиждень, тож попереду нові контракти. За оцінками фахівців їх загальна вартість сягне 4 мільярдів доларів.